свидетельство, либо рассказать, какая судьба. Ремонт Деволанівського узвозу триває. За рік робіт тут повністю замінили комунікації та оновили дощовий колектор. У мерії розповідають, що хочуть бачити сучасну вулицю, а не руїни, які тут були чимало років. Аби проінспектувати хід робіт, Геннадій Труханов провів виїзну нараду. Нам необхідно відновити вулицю, яка була забита довгі роки, Деволанівський спуск. Восстановить ее и вернуть в пользование одесситам и как улицу, ну и навести порядок здесь с теми разрушенными домами. Конечно, многие одесситы, если не знают, я скажу, что это частная собственность, выкупленные здания, выкупленные помещения. Частини будинків на вулиці перебувають у приватній власності, однак мерія вже знайшла з ними компроміс, аби ті не будували багатоповерхівки та дотримувалися одного стилю фасадів. Чиновники переконують, що потрібно зберігати висоту історичного центру міста. Саме через те, що роботи триватимуть, вимощувати бруківку поки що не будуть, аби спецтехніка не псувала її. Нагадаю, що проєкт був розроблений у минулому році та передбачає оновлення систем водопроводу та каналізації, встановлення зовнішнього освітлення, заміну електричних мереж, влаштування тротуарів та дорожнього полотна.